Після анексії Криму в 2014-му з півострова виїхало майже 50 тисяч кримських татар. Більшість нині живе в Україні. Представників цієї діаспори в нашій області близько 150 осіб. 18 травня вони відзначають День боротьби за права кримсько-татарського народу. На честь цієї дати в молодіжній бібліотеці Дніпра організують круглий стіл і молебень пам'яті жертв кримського геноциду 1944 року. Это как информационная повестка, то есть напоминать людям, что это трагическая дата, но она для нас действительно практически половина населения Крыма была, погибла, да, можно сказать, уничтожена.